На території Почаївської лаври працівники Служби безпеки України провели обшуки. Про це повідомив речник СБУ у Тернопільській області Петро Королюк. За його словами, це робили тому, що представники Почаївської лаври на сайті монастиря написали матеріал, у якому ображали національну честь та гідність іудеїв, а також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков, окрім УПЦ. Крім того, у тому дописі віряни УПЦ-МП поставили під сумнів існування України як суверенної держави окремо від Росії, розповів Петро Королюк. У межах розслідування кримінального провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України співробітники нашого управління провели обшук у приміщенні Свято-Успенської Почаївської лаври. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила наявність у тексті інтернет-публікації заборонених висловлювань. На даний час тривають слідчо-оперативні заходи для встановлення всіх обставин злочину. Ми запитали у представників Московського патріархату, яких зустріли на території лаври, що вони думають про обшуки. Сьогодні Служба безпеки України прийшла до Почаївської лаври. Як ви це прокоментуєте? Ніяк, вибачте. А до кого можна звернутися? Не знаю, пощо. Петро Королюк сказав, про результати обшуків Почаївської лаври повідомлять пізніше.